Привіт! Ви на каналі RivPrint. Додивіться це відео до кінця і ви довідаєтесь, чи вцілів вміст цієї посилки, у якій знаходився міні-автомобільний вентилятор з поворотним механізмом. Придбаний на AliExpress. Отже, посилка прийшла у звичайному пакеті. При першому ж огляді стало зрозуміло, що упаковка сильно постраждала по дорозі з Китаю. Але що сталося з вентилятором? Чи він не ушкоджений? Подивімося. Опа! Оце жах! Такого замовлення я ще не отримував. Коробка повністю знищена. Що ж там всередині? Але спочатку ознайомимося з інформацією на коробці. Принаймні, на ній можна щось побачити. Тут зображені транспортні засоби, у яких можна використовувати цей вентилятор. Зовнішній вигляд та варіанти напруги 12 вольт або 24 вольт, від якої може працювати вентилятор. Схема та невелика інструкція по підключенню вентилятора до автомобіля. Досить проста і зрозуміла. Але чи цілий сам вентилятор? Мені вже не терпиться довідатися. А вам? Давайте разом заглянемо у те, що залишилось від коробки. Фу, на перший погляд все ціле. Оглянемо вентилятор. Захисна решітка лопастей ціла, не погнута, зроблена з нержавіючої сталі. Лопасті виготовлені з гнучкого пластику. Решітка кріпиться до корпуса вентилятора на 3 гвинтах. Корпус вентилятора з гладкого пластику. Кріплення металічне, регулюється та зажимається гайками за допомогою відповідного гаючного ключа. Перемикач повороту головки вентилятора досить високий і ним легко керувати. Наклейка, на якій вказано напруга живлення цієї моделі.
Це необхідно враховувати при замовленні. Роз'єм, який вставляється у прикурювачі автомобіля. Вимикач. Легкий і простенький вимикач. Кабель живлення достатньо грубий для цієї напруги. Однак місце входу кабеля у корпус хиткий. Довжина кабеля становить приблизно 1 метр 30-33 см. Діаметр захисної решітки приблизно 21 см. Доволі широкий, на мою думку, для салона невеликого автомобіля. Ширина решітки приблизно 7 см. Орієнтовна вага цього вентилятора приблизно пів кілограма. Розберемо роз'єм. Шнур припаяний безпосередньо до контактів роз'єму. Саме кріплення міцне. Положення вентилятора виставляється і фіксується гайками. Ну що ж, мені не терпиться перевірити, чи працює вентилятор. Приєднуємо його до блока живлення на відповідну напругу. Вмикаємо. Працює! Незважаючи на м'яту коробку, сам вентилятор не ушкоджений і робочий. Головка вентилятора стоїть на місці. Але якщо увімкнути поворотний механізм, вона повертається.
хочете почути, як працює цей вентилятор? Зараз у вас з'явиться така можливість. Досить тихо. Струмінь повітря сильний. Не спішіть зупиняти і вимикати відео, адже попереду на нас чекає ще сторінка магазину з описом та основними параметрами цього виробу. Отже, на сторінці показано варіанти розміщення вентилятора в салоні автомобіля, параметри або характеристики, зображення, фото, елементи самого вентилятора та сама коробка. Так, та сама коробка, така, якою вона повинна була бути. І яка прийшла. Розміри. Відгуки. Отже, це доволі простий і надійний вентилятор, який витримав дорогу і залишився цілий, незважаючи на пошкодження коробки. А що ви думаєте щодо цього? Пишіть у коментарях. Дуже вдячний, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним і цікавим для вас. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. А я буду старатися робити огляд інших товарів, придбаних у Китаї. До скорої зустрічі!